Всім доброго дня. Отже, перед тим як зібрати дане крісло, в комплекті приїжджає спинка окремо, тобто ось ця частина, підлокотники окремо і сидіння окремо приїжджає вам. Перед тим як зібрати дане крісло, потрібно перше поставити самі підлокотники. Ось цими болтами, тут там дирки, все просверлено буде зразу. Зібрати підлокотники, щоб воно стало без спинки, без задньої частини. Коли воно вже буде стояти, ставити задню частину. Задня частина складається, теж ціла суцільна йде. Приєднується шістьма болтами до підлокотників. Ось такими. Один зверху і два знизу. І виходить ось таке у вас крісло. Все надійно скрутити. Можна віддихати. Болти йдуть в комплекті. Вам знадобиться тільки ключик на 13, ріжковий, киянка або молоток. Краса!